Burger Cargo. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Палата представників Конгресу США обрала нового спікера. Ним став республіканець Майк Джонсон із Луїзіани. За нього проголосували усі 220 республіканців. Джонсон стане найменш досвідченим спікером палати за останні десятиліття, пише видання Reuters. При цьому він голосував проти додаткової допомоги Україні. Також у травні 2022-го він наполягав, що допомога країні не має переважати над внутрішнім питанням США. І окрім цього, він відомий своєю активною підтримкою позиції Трампа під час слухань щодо імпічменту колишнього президента. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. З ним ми обговоримо, як це вплине на події в Україні і взагалом на події в американській політиці. Пане Володимире, вітаємо. Вітаю, добрий день. Власне, начебто, от напередодні все йшло нормально. Номінували начебто поміркованого Тома Емера, який підтримує Україну, і раптом він знімається. Що пішло не так? Його кандидатуру торпедував Трамп, оскільки Том Емер був не представником трампійського крила республіканської партії. Голоси прихильників Трампа були важливі для того, щоб отримати цю посаду для нього. І тому Трамп написав в Твіттері таке інше, що, в принципі, Темер не підходить зовсім, що він не справжній республіканець. Це означає, що він не американець, не республіканець, який підтримує Трампа. З тих кандидатів, які висувалися, лише два, включно з Темером, голосували свого часу за те, щоб підтвердити результати 2020 року. Тобто вони не пристали до аргументу Трампа тоді про те, що вибори були вкрадені. І звісно, що Трамп цього не міг простити, тому Темер був торпедований. А от Майк Джонсон, навпаки, як ви сказали, трампіст, він був одним з найбільш активних прихильників ідеї, такого плану і тези про те, що вибори вкрали, що насправді були якісь порушення і таке інше. І тому, в принципі, Трамп, звісно, його підтримав. Інші вже помірковані, більш такі центристи, республіканці, теж вирішили, що, мабуть, трьох тижнів невизначеності достатньо, що їхня партія виглядає не дуже добре, і вирішили таким чином, що окей, нехай він же буде спікером, оскільки все ж таки треба керувати палатою представників. Ну, а демократи зайняли таку позицію, знаєте, що, в принципі, то зараз обговорюється, чи це була помилка, можливо, все ж таки демократам треба було підтримати когось з більш поміркованих кандидатів, зокрема Емера, і тоді вони були з голосами демократів і, можливо, кількох республіканців, Емер міг би був призначений спікером, але демократи обрали іншу тактику, вони просто голосували за свого представника, а оскільки не в меншості вони розуміли, що вони не зможуть його проголосувати на посаду спікера, і так торпетували і республіканців, і насміхалися над ними, і дивилися зі сторони, як ти не могли дійти з згоди і визначитись з тим, хто буде керувати палатою представників. Тому така ситуація, позитивного мало тут, оскільки ви вже звернули увагу на Майка Джонсона, що він, до речі, коли війна масштабно лише починалася в лютому минулого року, він тоді підтримав Україну і, зокрема, голосував про закон про ленд-ліз. Але згодом він побачив, куди йде політика партії, а політика партії – це Трамп. І оскільки він був вже близький до Трампа, Трамп зайняв таку чітку позицію, що він проти підтримки України, то і з лінією партії, як то кажуть, коливається і Майк Джонсон, і займає таку іншу позицію, що окей, дійсно, тоді Україна, мабуть, не треба підтримувати, і голосує проти підтримки України. Але зараз, як ми чуємо, він вже каже, що в принципі, то за певних умов, можливо, що він погодиться. А що це за умови можуть бути? От він уже так дискутує з Байденом заочно. Так. Ну, він каже, що дійсно в перший момент це така прозорість, тобто підзвітність, тобто щоб американці отримали чіткий звіт, куди йдуть гроші, як вони витрачаються, що за ними є контроль. А хіба їх вже не контролюють? Хіба вже не їх начебто контролюється демагогія, звісно, що їх контролюють. Що стосується грошей на зброю, то тут, в принципі, жодного контролю не маємо взагалі, Україна. Американці вирішують, скільки давати, коли давати, і що саме давати на цю суму.
значна частина і так лишається в Сполучених Штатах Америки цих грошей. Тобто ми їх навіть не бачимо. Що стосується грошей, що вони дають на підтримку уряду, економіки України, то трохи інша ситуація, їх менш, ніж грошей, що вони дають на зброю. От, але теж вона контролюється. Звісно, що ніхто не просто завозить валізами якісь там долари, віддає там Зеленському чи комусь і каже: окей, роби, що хочеш з ними. Там теж є механізм контролю. Тому, в принципі, адміністрація завжди казала б, Вадим, що ми можемо це забезпечити, вже є певні механізми контролю. Якщо хочете більше. Будуть інспектори, будуть комісії, які будуть слідкувати, які будуть там досліджувати кожен долар, як він витрачається в українському бюджеті, на що він витрачається, таке інше. Тобто тут проблем немає, це чиста демагогія. Щодо іншої вимоги і умови такої, що вони хочуть розуміти, до чого це призведе, тобто яка кінцева мета. Тобто адміністрація має пояснити, чим має закінчитися війна ця, російсько-українська, до чого адміністрація підштовхує розвиток подій на лінії фронту. Це більш складно, але теж можна пояснити і сказати, що в принципі то відновлення територіальної цілісності України є мета, але ну є якісь можливі ще варіанти для Америки. Але головне поки що, щоб Україна просто вистояла як незалежна країна. Ну і знаєте, там є різні такі вже версії, там сенатор Коттон, який в принципі республіканець підтримує Україну, але він каже, що він за те, щоб давати більше грошей на зброю і нічого не давати на гуманітарну, на економіку, бо він вважає, що це корумпована Україна, дійсно не треба давати сюди гроші на це. Тому зараз будуть розбори і питання щодо того законопроекту, який Білодім вносить на 106 мільярдів, де зокрема 60 з гаком на Україну, чи він буде змінений, яким чином він буде змінений і таке інше. Слухайте, от багато про цей законопроект говорили і багато глядачів казали, що це ну, геніальна ідея Байдена об'єднати все в один пакет. І при цьому видання «Політико» пише, що вже власне його погрожують чи відхилити, чи змінити. То що, власне, тут пішло не так? Ну, пішло не так, що контролюють республіканці палату представників. І зараз спікер, який є трампістом, є, і він проти допомоги Україні. Отак, оце пішло не так. А є адміністрація, яка наполягає далі допомагати Україні. І тому є конфлікт. Тому і суперечка тут. Байден дійсно зробив непоганий, я думаю, тут крок, маневр через те, щоб ув'язати все це допомогу Україні ще й з Тайванем, ще й з Ізраїлем, і ще й з навіть важливим для республіканців питанням зміцнення кордону з Мексикою на півдні Америки, де, тобто, щоб не було нелегальних іммігрантів, чи менше їх було. Тому, в принципі, такий крок, і там все потихеньку, і навіть велика частина цих грошей, вона має піти на те, щоб поповнити американські арсенали, склади зброї, які зараз порожні стоять через те, що віддали Україні, тому американські збройні сили мають відновити свої запаси там певних типів зброї. Тобто все там разом є. Те, що в принципі перекриває всю цю критику, яку раніше ми чули від частини республіканців. Але вони розуміють, що це крок. Вони не хочуть давати Байдену перемог. Вони хочуть йому попсувати нерви. Частково те, що відбувається, це просто чиста політика, політизація внутрішня. Якщо Байден каже, що треба підтримувати Україну, то автоматично опозиція радикально республіканська каже ні. Тобто, якби Байден раптом сьогодні сказав ні, Україну ми не будемо підтримувати, то можна таке уявити собі, що республіканці сказали ні, треба підтримувати. Тому, в принципі, це чисто така політизація теж. Ну і Трамп розвів таку антиукраїнську істерію. Напевно, я часто слідкую за тими сайтами різними, там, які підтримують Трампа, таке інше. Я можу сказати, що рівень антиукраїнської пропаганди там, що він ще Москва може і відстає трохи. Така ситуація зараз є частиною республіканської партії. Тобто, якщо поставити це на голосування прямо зараз, то цей законопроект пройде. Бо і в Сенаті, зрозуміло, і в Палаті представників він отримає більше половини голосів. Всі демократи плюс частково республіканці. Але проблема саме в тому, що узгодження всі ці, перед тим, як він поставлений буде на голосування, треба його узгоджувати. Той же самий новий спікер має сказати, що він підтримує, він має поставити його на голосування. Ну, бажано, щоб він сказав, що він особисто підтримує такий законопроект. Тому будуть проблеми, будуть, напевно, якісь зміни спочатку в сенатській версії, а потім і версії Палати представників, якісь узгодження. Ну, але важливо для нас просто, щоб ця сума більш-менш лишилася на Україну. А умови, які вони прив'яжуть до цього, це вже такі, знаєте, тактичні деталі. Пане Володимире, а от можете пояснити, як так сталося, що невеличка група трампістів
крутить всією республіканською партією і відтак взагалі всією палатою представників Конгресу? Ну, ви знаєте, перш за все, вона не така вже невеличка, вона зростає постійно весь час, на жаль. Тобто є тенденція росту по мірі того, як Трамп вимальовується як, напевно, кандидат все ж таки на вибори від республіканців на 24-й рік, то він більше має впливу. По-друге, Трамп все ж таки створив оцю нову республіканську партію, багато хто прийшов в партію через нього, підтримує його. Тобто, в принципі, він такий гуру, він більше, ніж просто лідер політичний, він такий вождь, от, і гуру частини республіканців. Він змінив абсолютно електорат, соціальну базу, виборчу базу республіканців. Частина старих республіканців, до трампівських, вони просто пішли, вони навіть більше не голосують за цю партію. Але навпаки прийшли люди, які раніше не голосували. І популізм Трампу їх дуже приваблює, вони приходять, голосують, підтримують Трампа. Тобто відбулися такі певні зміни. Він спирається на певні настрої всередині американського суспільства, йому вистачає цієї соціальної бази. Воно може не вистачити йому, щоб виграти вибори 24-го року, але воно йому вистачає для того, щоб, в принципі, більш-менш контролювати республіканську партію. Ми думали, що, можливо, після виборів, яких він програв у 20-му році, а ще більше проміжних виборів 22-го року, коли трампійські кандидати не дуже вдало виступили, ми думали, що він втрачає вплив. От, і що він піде на дно і зараз вже буде не такий впливовий і більш слабкий політично. Але, бачите, він відновився і зараз має великі рейтинги. І навіть ці карні справи уголовні, всі ці правові питання, що він має проблеми з ними, вони навпаки навіть розкручують, щоб більше його рейтинг через серед його виборчої бази. Тобто там люди кажуть, що це політичне переслідування, тому ще більше вони налаштовані на те, щоб його і надалі підтримувати. Після того, як спікером Палати представників став трампіст, після цього Америка вийшла з політичної кризи, чи тільки все починається, так би мовити? Криза минувала, тому що є спікер, і це вже добре, бо може нормально працювати Конгрес. Але з іншого боку, буде ворожнеча, буде боротьба, буде дуже серйозна боротьба. Я думаю, що всередині республіканської партії все ж таки теж лишилися люди, які не є трампістами, або з внутрішніх політичних питань, економічних, або зовнішньої політики. Треба нам пригадати, що республіканці, скажімо, які керують відповідними комітетами, впливати представників, зокрема, зовнішніх справ, збройних сил, таке інше, вони дуже активно підтримують. Вони дуже активно підтримують Україну. Навіть пан Макол, скажімо, керівник відповідного комітету палати представників. От він каже, що треба підтримувати Україну ще більше, що Байден недостатньо активно підтримує Україну. Є такі голоси і в Сенаті від республіканців, які кажуть, що Байден має ще активніше підтримувати Україну. І таке інше. Тому боротьба якась продовжиться тут щодо зовнішньої політики, зокрема щодо цього українського питання. От. Але при цьому криза така активна, активний етап кризи минував, бо, напевно, зараз вже не буде шатдауну, буде прийнятий новий бюджет, хоча знову буде зараз така боротьба щодо бюджету, що туди включати, що не включати, бо знову буде таке запекла така ситуація. А чи вірогідний розкол республіканської партії фактичний, чи ні, чи вона все ж таки залишиться єдиною? Ні, я думаю, вона залишиться єдиною. Так, багато хто пропонував і прогнозував таке, що, можливо, знаєте, є партія Трампа, є інші республіканці, але не, вона залишиться єдиною. Я думаю, що були такі вже моменти, коли обидві партії, до речі, демократична і республіканська, мали великі такі розбіжності всередині фракції, всередині партії. У демократів теж є центристи, такі помірковані дуже демократ-ліберали на чолі з Байденом в Білому домі, а є і дуже потужне, і впливове, і активне крайнє ліве крило. От, і вони теж часто не погоджуються з тим, що Байден каже, чи робить, і таке інше. Зараз дуже серйозна дискусія, скажімо, щодо політики, щодо Ізраїлю та Гази, бо це ліве крило, воно проти такої безумовної підтримки Ізраїлю. От, і таке. Тому, в принципі, є розбіжності певні всередині партії, але виявляється, вимальовується така ситуація, що обидві партії все ж таки імовірно вирішили, що вони зберігаються як єдина партія.
Нещодавно прийшла щорічна вечеря Національного комітету з американо-китайських відносин, штаб-квартиру в Нью-Йорку, і там був виголошений лист Сі Цзіньпіна, якому він закликав до більш стабільних відносин, двосторонніх зв'язків, які, за словами Сі Цзіньпіна, повинні будуватися на принципах взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідного співробітництва. Він там казав, що від цього взагалі залежить, ну, грубо кажучи, доля людства. От, як ви вважаєте, що зараз відбувається на треку американо-китайських відносин, і чи це був певний лист примирення від Сі Цзіньпіна, чи, можливо, навпаки, це такий пропагандистський хід китайців, там, не знаю, наприклад, на внутрішній аудиторії? Ну, ви знаєте, це дуже складні відносини. З одного боку, є елемент взаємодії, кооперації, бо є торгівля, вона неймовірних масштабів набула за багато років. Країни дуже тісно зв'язані з собою з точки зору економіки, торговлі і таке інше. Але з іншого боку, є, звісно, і суперечки, і вони зростають, і зрозуміло, що вимальовується протистояння, таке серйозне протиріччя між Китаєм та Америкою, і що це дійсно буде, можливо, важливий такий головний, можливо, конфлікт в світі в роки, що вони наступають. І, в принципі, в американській стратегії національної безпеки записано, що, скажімо, Росія – це поточна гостра загроза для Америки, а такий виклик більш стратегічний, більш важливий на перспективу – це Китай. І Байден це знає і розуміє, але він намагається, як і китайське керівництво, певною мірою нормалізувати відносини з тим, щоб вони не виходили за рамки, за певні рамки, щоб вони все ж таки не загрожували перерости в більш відкрите протистояння, тим більше військове протистояння. Це вже червоні лінії для обох сторін, вони не хотіли б цього. Тому я думаю, що тут можна прогнозувати, що буде суперництво. От, дуже таке серйозне, дуже такі опонентами вони будуть в різних сферах, зокрема в сфері військово-стратегічній, безпековій в регіоні Азійсько-Тихоокеанському. Але при цьому все ж таки буде певне намагання з боку як Пекіну, так і Вашингтону, що все ж таки це протистояння не переросло в якісь пряме, тим більше військове зіткнення, а через це намагаються вони якось гарячі голови трохи, щоб не брали гору ані в Вашингтоні, ані в Пекіні. Невдовзі має відбутися зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Чого, власне, можна чекати від неї? Ну, саме цього вони будуть, думаю, намагатися зробити щось для нормалізації, стабілізації. Для того, щоб ввести це протистояння між двома країнами в певні рамки. Да, щоб було зрозуміло, що тут ми суперники, тут ми змагаємося і таке інше. Але з іншого боку, треба розуміти, щоб воно не виходило за які оці червоні лінії, щоб все ж таки не було такого конфлікту, про який би потім обидві сторони пошкодували. Тому я думаю, що буде такий момент головний, меседж з обох боків, що все ж таки так, ми не погоджуємося, в нас є відмінності і розбіжності, але при цьому ми можемо вести діалог, спілкуватися і таке інше. Пане Володимире, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Ми говорили з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.